Але зараз ми подивимося на Бенедикта Камбербетча. Бенедикт, дай Лук'яну інтерв'ю! Я не бачу нікого, там тоновані вікна. Венеційський кінофестиваль проходить на острові Лідо. І щоб сюди дістатися, треба скористатися водним транспортом. Човен, мій човен. Ми приїхали сюди, або, як ми кажемо, припливли з Венеції на Вапоретто. І зараз будемо знайомитися з 78-м Венеційським кінофестивалем. Hello, how are you? Щоб потрапити на територію фестивалю, треба пройти перевірку, як завжди, речей, себе, на всі небезпечні якісь елементи, і от вистояти таку чергу. Ми йдемо забирати акредитацію. Це, як завжди, маски, ковід-тести. Ми на території Венеційського кінофестивалю. Позаду мене палац Дель Казіно. Роберт Де Ніро у художньому фільмі «Казино». Ще позаду мене палац де Сінема. Найголовніші локації Венеційського кінофестивалю. Це, до речі, дві найстаріші будівлі, які були побудовані спеціально для Венеційського кінофестивалю. І тут відбувається от просто все життя, яке тільки можна уявити. Журналісти, кінематографісти. Киргизи, туркмени, таджики. Відвідувачі фестивалю всі тут сидять в лаунж-зонах. Тут прес-центр розташований на третьому поверсі, прес-конференції, фотосесії. Я залишаюсь в Венеції. Коли ти приїжджаєш на великий всесвітньо відомий кінофестиваль, перше, на що ти розраховуєш, окрім, звісно, класних фільмів, це побачити зірок кінематографу, як вони ходять красиві у вечірніх сукнях по червоному хіднику. І в Венеції мої мрії просто розбилися вщент, бо замість червоного хідника перше, що я побачила, довжелезний паркан, за яким десь ховається червона доріжка, і треба дуже добре заглянути, щоб побачити хоча б її шматочок. Чергу біля оцих парканчиків, тому що далі нас не впускають. Там типу не можна побачити нормальну червону доріжку людей, і зараз вони будуть ходити по цій червоній доріжці, а ми будемо дивитись на їхні спини. Але зараз ми подивимося на Бенедикта Камбербетча. Я не бачу нікого, там тоновані вікна. Просто хтось махає рукою, знаєш, видно руку. Там Бенедикт! Яйця Бенедикт. Він прийшов, двері закрили. Я засмучена. Я зла.
взагалі у Венеції все відбувається ніби під грифом секретності. От ви приїхали на фестиваль, отримали акредитацію і думали, що ви потрапите у кінематографічний рай. Нині тут табило, як то кажуть. На прес-конференції потрапити неможливо просто. І списки акредитованих журналістів чи фотокореспондентів були якось погоджені заздалегідь. Ніхто про це не знав, ніхто не знає цього алгоритму дій. І на жодну з них зареєструватися неможливо. Це, власне, ті журналісти, яких пускають на прес-конференції, як ви розумієте, а нас – ні, тому ми дивимося їх на отаких от телеекранах. Дуже красиво. Привіт, я Олена, операторка цього блогу. Раніше ви мене не бачили, тому що в Каннах я ходила на фільми разом з усіма. Сіма. Цього разу в Венеції на фільми я ходити не зможу. Чому так вийшло? Тому що на Венеційському кінофестивалі є своя система акредитації. Кожен член команди отримує свою певну акредитацію. Цього разу акредитацію я отримала одну із найнижчих, і на фільми я ходити не можу. Я, звісно, засмутилася, тому що це Венеція, дивитися фільми в Венеції, це ж так круто. Але нічого страшного. Я вам покажу, що можна зробити за той період, коли дивишся фільм. Можна скрізь цей. Ще можна заглядати от в такі щілинки, шукати, де можна бачити на доріжці. І я щойно зняла Роберто Беллініні. Єдине, що тут було дуже строго на цьому моєму першому венеційському фільмі, як тільки тобі приходять якісь сповіщення в телефон, або ти вмикаєш, щоб відповісти на якусь смс-ку, там, коротше, дуже багато контролюючих осіб, і вони лазером на тебе направляють, типу, спочатку на твій телефон, потім на твоє тіло, на твої очі. А якщо ти не реагуєш, то вони підходять, типу, і кажуть, типу, будь ласка, вимкніть телефон і не користуйтеся ним. Оскільки це 78-й Венеційський кінофестиваль, тепер про всі фільми, які я подивлюся, будемо розповідати у форматі 7+8. Мій відгук за 15 секунд. Історія розвивається просто з усіх боків. Сплутані діти, смерть новонародженого, лесбійські стосунки між жінками, розриви інших стосунків з попередніми чоловіками, намагання зрозуміти взагалі про своє коріння, паралельних історій просто безліч. Але мені цей фільм дуже сподобався. Він дуже людський, він дуже життєвий, і він той, насправді, який трапиться з кожним з нас. Поїхав без мене. Я теж хотіла, але в мене просто стільки грошей нема. Мені не видають на такі витрати.